свято Петра і Февронії – це світло в кінці тунелю. Це ця можливість нам прийти до тих святих, які просто всім своїм земним життям показували, наскільки може бути прекрасне і щасливе подружжя, якщо воно живе у Христі. Коли ця любов, яка є між чоловіком і жінкою, є не егоїстичною, а любов'ю, освяченою Господом. У православне свято День пам'яті преподобних князя Петра і княгині Февронії, покровителів сімейних цінностей, у наймолодшій святині Прилуцького благочиння дідовицькому храмі преподобної Параскеви Сербської святкова літургія. І діти, і дорослі молитовно звертаються до святих жити по заповідям Всевишнього, що єднає Господь, ніхто і ніщо не зруйнує. Вони показали, що сім'я – це є кратчайший путь достіження Царства Божого. Потому что в семье воспитывалось и смирение, и любовь ко Христу, и желание жить по заповедям Божьим. Все это было в семье. Да, тяжело, когда искушение приходит через близкого к тебе человека. Ты не ожидаешь этого. Это очень тяжело понести. Рождаются обиды. Но это обиды преодолеваются, братья и сестры. Преодолеваются общей любовью. Любовью ко Христу. А эта любовь ко Христу рождает уже земную любовь. Слово духовного наставника, щиросердечні молитви, спів церковного хору Києво-Печерської лаври поєднуються в особливі відчуття. Тут, у духовній святині, сімейні цінності виховують на генетичному рівні. В храмі Параскеви Сербської майже два століття тому поєднали свої долі закохані Аліна Крагельська та Микола Костомаров. Більше ніж через 100 років зруйновану святиню відродила православна родина народного депутата України Валерія Дубіля. Сьогодні у сакральному місці проповідують основні сімейні цінності. Тут незримо поєднуються Христова та маленька сімейна церкви. То в це свято хочу побажати всім. Саме головне, щоб у вас були у всіх родини з любов'ю, щоб ви були прикладом, зразком для своїх дітей, щоб діти також виховувались в любові. Тому що коли дітей виховуєш в любові, їм нічого не потрібно забороняти. Вони будуть жити в любові, вони будуть знати, що гарно, а що не гарно. Тому батькам бажаю, щоб вони всі жили ще раз в любові і були прикладом для своїх дітей, прикладом вірності, любові один до одного, любові до Бога і любові до ближнього. В храмі преподобної Параскеви Сербської возносилися молитви за збереження сімейного вогнища, духовного миру у родині. Головне покликання сім'ї – разом увійти в Царство Боже. А це значить бути готовими завжди заплатити будь-яку ціну за життя і здоров'я коханої людини. Жертвувати собою в ім'я любові, витримати всі родинні труднощі, сімейний зв'язок, подружній шлях до Царства Божого. Я хочу всіх наших прилучан привітати із чудовим святом на честь преподобних Петра і Февронії. Це святі, які показують нам святість сімейного життя, святість шлюбу. Тож нехай всі сім'ї, які живуть у нашому прекрасному краї, під покровом святих Петра і Февронії, мають любов, радість, мир і щастя. І молитвами цих святих хай Господь пошле мир для всіх нас.